Цьогоріч черкаси долучаться до всеукраїнського проєкту «Зробимо Україну чистою». У його рамках організатори планують провести грандіозну толоку в останню суботу квітня. Ініціатори сподіваються, що прибрати країну вийде не менше 100 тисяч українців. Якщо кожне місто, скажімо, вийде на таке питання близько по тисячі людей, то ми свої мети досягнемо. Ми відповідальні за те, щоб наші міста стали гарними, красивими і чистими. До національної акції черкаси долучаться вперше, хоч досвід подібних масштабних суботників вже мають. Минулого року громадська організація «Молода громада» на Велику Толоку зібрала з півтисячі черкасців. За кілька годин, пригадує організатор акції Нарик Казарян, містянам вдалося зібрати більше 3 тонн сміття. Цьогоріч місцева громадська організація залучилася підтримкою державних установ, профільного департаменту міськвиконкому та приватних підприємств. В нашому місті буде 10 пунктів прибирання, це майже усі парки нашого міста. Цього року плануємо вивезти не менше, ніж 1000 людей на цю акцію. Активно підтримує ініціативу активістів і керівник КП «Дирекція парків» Олександр Радуцький. Допомогу та підтримку зі свого боку гарантує. Має до організаторів і зустрічну пропозицію. Мені би хотілося дуже, буду просити Валентину Жуковську, щоб разом ще ми долучилися у нас у місті Черкаси, є така акція, проводиться «Оточи себе красою». І саме, щоб ми в парках і скверах розробили якісь такі дендрологічні експозиції і могли там зробити якусь красиву висадку клумб. Охочих долучитися до всеукраїнської толоки організатори чекають в офісі громадської організації «Молода громада». Більше інформації про акцію можна дізнатися в інтернеті та соціальних мережах. Марія Гаврилян, Роман Буша, Вікка, новини.